80 такі ж бужанські. Але вони лицеміри. Вони надівають вишиванки. Тому я вважаю, ну це ми бачимо, хто є хто, і це нормально. Якщо людина так себе веде, ну це вони показують, що ніякої перемоги Майдану не було і неможливо в таких умовах. Він не боїться, бо йому нічого не загрожує. Дякую. Це щиро, що відбувається в країні. Я не розумію, чого ці стали, бо вони не кращі. Коли кажуть, що у нас там виберуть на окупованій території, значить, негідників, які будуть у Верховній Раді, так у нас зараз не краще. І не тільки зараз, а взагалі усі роки, 25-28 років, у нас сидять ще гірші, які мімікрують, які надівають, я ж кажу, вишиванки, там очі закатують, там руки кладуть на серце. Тоді Януковичам дарують Межигір'я, Росеконерго ці всі крутять. Розумієте? Тому, чувак молодець, ми знаємо за то, чим він дише. Дякую вам за знову, дякую. Мене чути, так, зараз? Звісно, так. Логіка ваших думок, очевидно, має право на існування. Ви в багатьох речах праві, але мова йде про те, що з трибуни була озвучена чітка фраза: давайте ми зараз встанемо і хвилиною мовчання вшануємо пам'ять загиблих на Майдані. Не більше і не менше. Тобто тут не потрібно приплітати те все, про що ви говорите. Бо те, про що ви говорите, має право, ще раз кажу, на існування. Дійсно, покидьків вистачає. Але мова йшлася конкретно про акт вставання на вшанування пам'яті. Це те саме, якщо б ви прийшли, пробачте, в будинок, де хтось помер, вас запросили на похорон. І традиційно, коли ти заходиш в хату, ти знімаєш головний убор. Якщо ти його не знімаєш, що це за жест? Це просто неповага до того, хто помер. Не більше і не менше. Це просто елементарний ритуал. Ти встань, ти можеш не поважати тих, хто поруч з тобою стоїть. І можеш не поважати взагалі там половину Верховної Ради. Але ти просто встань, вшануй і сядь. Тому що це є ті віковічні традиції, які не можна порушувати. Інакше наша країна взагалі просто злетить з катушок і ми всі перетворимося в космічне сміття. А зараз маємо дзвінок з Івано-Франківська. Доброго вечора вам. Добрий вечір. Будь ласка, ваше питання, представтеся. Мене звати Василь, я хочу до пана Івана таке запитання і пропозиції також додати. Я от дивився білоруський телеканал, такий є Белосат. Він не опозиційний, там скочить. Де там постійно кожної неділі йде таке мультсеріал. Там не про Лукашенка. У нас такий самі раніше був серіал, пам'ятаєте, Зеленський вів «Сказочна Русь». От я вам що хочу сказати, що ці серіали, вони теж багато що дають. Наприклад, зараз про Зеленського, що не говорив, все одно, всі кажуть, вам хороший парень, щоб не показували. А от такі серіали протирічні. Чомусь у нас, наприклад, про Зеленського треба, щоб ви, наприклад, багато спілкуєтеся з творчими людьми, щоб з кимось таке обговорити, щоб на нашому кимось, ясно, що не на 1+1, щоб був серіал, наприклад, можна навіть, наприклад, його назвати, Паяк Вовочка і його, як то кажуть, чи то або щось таке, щоб люди, як то кажуть, через сатири зрозуміли, що це представляє цей Зеленський. Тому що це не тільки, як то кажуть, Голобородько. Цей серіал теж, наприклад, «Сказочна Русь», постійно обсміювали Україну, всіх українських політиків, і це теж, як то кажуть, на мозги людям капало. От такий серіал треба створити проти Зеленського і його команди. Ви маєте рацію, що у нас доволі однобоке телебачення і потрібна противага. Я вам скажу наступне, що, по-перше, є достатня кількість людей, які намагаються це зробити, просто це дуже важко реалізувати, тому що кожен канал має власника, і кожен канал має те, що називається вектор своїх трансляцій і психології поведінки, і, якщо хочете, навіть пропаганди. Дивіться, не так давно вийшов на 5-му каналі такі невеличкі моновлоги, такі мікрофільми, які створює мій друг Роман Давидов. От подивіться ці, скажімо так, сатиричні кусочки. Я знаю, що ще у Львові, я не знаю, як вони називаються, але вони роблять дуже якісні речі, про які ви говорите, на противагу тим роликам іншим. Єдине, що це в Ютубі. Розумієте, ясно, що телебачення має бути виважене, має бути позиція лівих, має бути позиція правих, центральних і інших. Але ж, повторюю, кожен канал